Станіслав Асєєв і Ігор Козловський, вони були в'язнями справжнього концтабору у самому центрі Європи. Але найгірше це те, що цей концтабір, він і досі існує. Це так звана ізоляція. Ізоляція колишня галерея, тобто мистецький об'єкт у Донецьку. Сьогодні це слово, воно асоціюється із справжнім концтабором. І ось сьогодні ми змушені говорити про те, що практика цих гулагів, практика концтаборів, вона продовжується. От, і найгірше це те, що світова спільнота, ну, буквально вона залишається безпомічною. Бо попри те, що світу відомо про існування цих пекельних місць, в яких достатньо кількох годин для того, щоб поламати людину, для того, щоб людину знищити морально, от, і так само фізично. Я хотів би закликати всіх нас ще раз подумати над тим, як в Німеччині можуть миритися і терпіти існування таких, це справді, це, напевно, останнє коло пекла, яке можна собі уявити.